Поговоримо з вами про лівобережжя Херсонщина, тому що я вже згадав, що там е, використовують наші бійці. Ось те, що я бачив, нові експериментальні дрони, також FPV, е в піві бойової частини 4 кілограми. Але загалом лівобережжя, е, карта Deep State незмінна. Вона залишається незмінною вже впродовж тривалого часу, тому що зрозуміло е, тут дуже велика чутливість, скажімо, так, цього напрямку, але. Про що ми можемо з вами тут uh, говорити? Що зараз відбувається на лівобережжі, тому що от нам навіть глядачі пишуть, а мовляв, нам нам нужна строчна авіація. Херсон очень сильно бомбят е, uh, Ну і власне каби працюють у росіян на цьому напрямку. Uh, хоча як я бачу останнім часом, наша авіація тут точно так само не спить Джейдами. Важкі кориговані бомби від наших е, західних партнерів розносять штаби, розносять місця е, зосередження особового складу противника на цьому напрямку з дуже такою потужною інтенсивністю. Ну а що хочеться сказати про лівобережжя Херсонщини? Я думаю, що поки триває. Дана операція, це дуже добре, що е, карта Deep State жодним чином на даний момент не змінюється, е, оскільки на даний момент відомо про утворення там е, трьох плацдармів, е, які зараз наші бійці намагаються. Ну, це абсолютно це, скажімо так, е, тактика, яку використовували ще під час е, ви, висадки в Нормандії в 44-му році, тобто, коли створюється одночасно. Декілька плацдармів для того, щоб і розосередити сили ворога, не зрозуміти там, який є основний, який є відволікаючий, який є резервний. Для того щоб ну, потрібно було одразу відповідати на всі виклики, в тому числі, можливість тієї роботи, про яку ви сказали, наша авіації є результатом тих втрат, які були у ворога в їх зенітно-ракетних комплексах. Скажімо, от ті результати втрат, які ми бачили, травень все літо, серпень, серпень, вересень, жовтень, особливо втрати в системах ППО зараз, в тому числі створення плацдармів на лівобережжі Херсонщини, є результатом цього втрати росіян в артилерії. Також як результат ми бачимо зараз можливість створення цього плацдарму у росіян. Там проблеми з тим, щоб підтягувати техніку. Гарним знаком для нас зараз на цьому напрямку, як результат тобто, на цьому напрямку, є той факт, що росіяни не можуть знайти резерви для того, щоб оперативно їх туди перекинути, і вони змогли. І ну, відповідно почати якби, видавлювати нас з тих плацдармів, трьох на яких ми зараз закріплюємось, їх розширюємо і об'єднуємо. А потім знову ж таки нема в них ну якби вільної артилерії для того, щоб оперативно туди перекинути. Плюс певна особливість місцевості, особовий склад, техніка, тобто, оця активізація росіянами бойових дій по всій, майже лінії фронту. Відповідно, зараз лівобережжя Херсонщини і те, що там відбувається, дає нам можливість доходити до висновку, що на даний момент росіяни ну в тих місцях, де йдуть активні бойові дії, ними зараз задіяні 100% їхніх можливостей щодо техніки, артилерії, особового складу. Тому звичайно, що ну відповідати вони нам можуть це знову ж таки атаки кабами по наших позиціях. Вже була інформація, що збройні сили України туди. Змогли почали навіть перекидати бронетехніку. Тобто ми продовжуємо посилюватись. Про результати поки поки що я вважаю, результати в нас дуже успішні. Будемо дивитись, як зможуть далі, ну як зможуть Збройні Сили України далі йти розширювати плацдарм, плюс налагодити перекидання туди, зокрема артилерії. Є вже проміжний результат цієї, скажімо так, операції ну, операції. І проміжним результатом є той факт, що від правобережжя Херсонщини вже відігнали російську артилерію, яка з моменту звільнення там постійно наносила удари і по місту Херсон, і загалом там по правобережжю Херсонщини. Тобто, це перший такий проміжний успіх, який є. Дуже гарно працюють знову ж таки. От прогрес технології, дуже гарно там працюють дрони, там не лише FPV, а в тому числі там дрони, які можуть нести на собі, наприклад, там міни і скидувати їх. Там була знищена ще одна система. Ну також система залпового вогню Сонсипьок. Тобто, відповідно, дії на даному напрямку успішні. Росіян відчувається як дефіцит резервів, плюс є проблеми зараз на цьому напрямку. Знову ж таки, от результат знищення штабів і командних пунктів. От було ж нанесено атаку по минулого тижня. Якщо не помиляюсь, було нанесено атаку по командному пункту у цього груповання Дніпро. Як називають оце якраз лівобережжя Херсонщини, це в Росіян. Угруповання Дніпро. І через те, що були от, ну, фізично були вибиті ланка командування. Зараз є великі проблеми з координацією росіян, сил і засобів якраз на лівобережжі, які мали б зупинити наше подальше посуд. Ну, от вчора буквально по штабу штабу спецназівців російських було задано удару джейдамами. От Наслідки цього прильоту є. Впізнаєте так роботу авіації? Ну, звичайно, це. Українська і ну ми ж прекрасно розуміємо, що можливість української авіації залітати в цю зону для скиду джейдамів, це безпосередньо факт того, що нанесення ударів і знищення ППУ противника перш за все зенітно-ракетних комплексів противника, якраз в цій зоні. А це воно дає нам такі результати, тим, що ми можемо розширювати наші можливості. А ну знаєте, прильот джейдама – це навіть не прильот Хаймарса. Прильот жидама це ну, це дуже серйозне враження. Там ну, 454 кілограми в повне бойова частина, тобто, навіть якщо 227 кілограмовими, все одно це дуже і дуже чутливо і відповідно, ну і точність, хочеться відзначити точність, а точність бомбометання джейдамів це просто це виключно прерогатива класу і майстерності наших пілотів. Андрію, слухайте, а куди воно все йде? Ну, от таке таке запитання, дуже філософське. Куди воно все йде? Ми так от дивимося на карту, е, сподіваємося на те, що щось буде. Е, я, в принципі, ну от навіть зараз, там спостерігаючи за лівобережжям Херсонщини, дуже хочеться вірити, що воно все йде до звільнення Криму. Е, от от, такий от е, глобальний давайте. Ми поки що. Ні, ні, дивіться, я не про Кри... я. Я загалом про ну, типу, про малюнок. Того, що має відбутися у бойових діях, <проб> тому що Давай. зараз стільки якоїсь непевності, що от просто з'являється <проб> ну, невпевненість є закономірною через цілий ряд факторів, один з яких один з яких до прикладу, це ну напевно останні півтора місяці просто титанічна робота росіян на інформаційному фронті, це дуже серйозний їх вплив. Через ну своїх певних агентів на західні засоби масової інформації. Вони прекрасно вони зрозуміли, що там з їхніх помийок і пропаганди, як тобто, вони зрозуміли, що їхня пропаганда, яка працює на внутрішній ринок, вона якби не експортно здатна. Тобто цьому ніхто не повірить ніколи. А от вони почали активно працювати з. Західними змі, і от просто як приклад New йорк Таймс. Ну от ми зараз можемо побачити, що не дивлячись там на складні метаумови, не дивлячись там на збільшення. Відповідно, ну, збільшення споживання електричної енергії виходить сьогодні. Ну, якби з заявою у нас ну, один з відповідальних за цей чиновників і каже, що не потрібно переживати. Ми прекрасно знали прогноз погоди, всі були готові там, до збільшення споживання. Так, заклад до українців, звичайно, економити електричну, електроенергію, але проблем не буде і, в принципі, і навіть ну, якби до атак на критичну енергетичну інфраструктуру. Також заздалегідь Україна підготувалася виходить сьогодні. Нью-Йорк Таймс з тим, що Україна абсолютно не готова, енергосистема надзвичайно вразлива. Відповідно, звідки... слухайте ну, але тут не Нью-Йорк Таймс Андрію. То вчора було чи позавчора було повідомлення від Укренерго, що мовляв спостерігається дефіцит в мережі. Бу ну, спостерігався не взяти. ну ні, спостерігався певний дефіцит. Почався було перший дефіцит мережі, але знову ж таки енергосистема виявилась до нього готова, тому що одразу було перекинуто з наших сусідніх країн. Нам. Не скажімо так, не вистачаючи частину а, тих енергоресурсів, таке перекидування воно не відбувається від фонаря. Це робота в рамках єдиної енергетичної хартії Європейського союзу і надання нам цих необхідних нам потужностей. Тому це також, ну якби це є результат того, що дефіцит стався. До нього були готові і його одразу ліквідували шляхом перекидання. Там, якщо не помиляюсь, там з Польщі та Словаччини до нас відповідно ну якби не достатньо недостаючих потужностей. Тому в принципі так зрозуміло, що удари будуть. Зрозуміло, що так ми маємо готуватися до того, що знову ну, там відключення світла у нас також будуть. Але казати, що наша енергосистема має просто впасти. Це абсолютно також ну невірно.